То есть камера, то есть обтикач, він нагриває зараз пана, ні? Я ж вам хотів цього покажу світ відео. Так, хто так? Хто так? Скажи, кам щось чи ні? Ні, ні, ні. Відкрив, да? Включив? Прошу, прошу дати камінь, прошу, відстомпіть за там ромпе. Ще нагрив. Ще нагрив. Добре. Готовись, добре? Так, є. Так, мам? Так, може бути. Ну? Начини. Давай. Оп. Thank you.
lądujemy! Мягко? Окей. Поздравляю. Поздравляем. Дякую. Спасибо. Спасибо.